Коли Марк та Зоя малюють 3D-ручкою 3D-Дудлер-Старт, їх ідеї оживають у просторі. Зоя вигадує нових героїв для коміксів, а Марк робить їх досконалими. У світі 3D-Дудлер Зоя – відомий автоінженер, а Марк – провідний архітектор. 3D-Дудлер-Старт – це нові ідеї щодня. Знайомтесь, майбутні творці космольоту та міжгалактичного експресу. 3D-Дудлер-Старт – розроблена для юних творців.